Вітаю, дорогі друзі, зберігаємо бадьорий дух. На вулиці золота осінь, і сьогодні дивимося відео про те, як захистити ваші дерева та кущі винограду від будь-яких личинок. Нас тішать останні сонячні дні. Довелося зрізати останній врожай, бо листя вже змерзло, і ті, що не дозріли, вже не дозрінуть, а ті, які є, можуть змерзнути, і ми втратимо ягоди. У цій ямі посаджено два кущі, і зразу ж видно, помітно, суттєву різницю у розвитку одного і другого. Той, що ліворуч, має лише один багаторічний рукав, ну а той, що праворуч, досить непогано розвинутий. Кілька років тому я розкопав цей кущ і викопав з-під нього аж 8 личинок хруща, після чого зрозумів, що з цим ворогом потрібно боротися постійно, інакше він не дасть рости вашим деревам і кущам винограду, в першу чергу молодим. На каналі вже є декілька відео про боротьбу з личинкою хруща. Посилання на них ви зараз бачите в правому верхньому куточку. Я використовував препарати біологічного походження. Це грибки, які розвивають в землі грибницю, і коли личинка починає пролазити і десь торкається тієї грибниці, то гриб проростає її всередину і подальшому вбиває. Вбиває будь-яких личинок, які намагатимуться з'їсти ваші кущі. Ці грибки двох видів – це метарізіум та боверія. Продаються препарати декількох видів, одні у вигляді висівок, інші у вигляді рідких розчинів. Цієї осені я зустрів препарат, в якому поєднано два компоненти грибкових. Називається препарат Метавайт. У ньому поєднано і боверин, і метаризин, тобто і обидва грибки, плюс 4 види корисних бактерій. Раніше цей препарат я не зустрічав, його, напевно, не було. Про його ефективність на даний момент сказати нічого не можу, але можу сказати про ефективність грибків боверія та метарізіум, які я використовував у вигляді інших препаратів, вносив в землю і цієї весни розкопав хруща повністю ураженого цим грибком. Згідно з інструкцією, препарат можна вносити на осінь, що нам дуже підходить. Але майте на увазі, якщо ви не використовуєте мульчування, мульчування – це шар сіна, соломи навколо пристовбурового кола, і у вас земля у саду чи на винограднику перебуває під чорним паром так званим, тобто гола чорна земля, то в сторону цих біологічних препаратів навіть не дивіться, оскільки це живі грибкові препарати, а грибки, як вам відомо, живуть у темному вологому місці. Тобто під шаром мульчі для них ідеальне місце. Розхід препарату 5-8 літрів на гектар, тобто 500 грам на 10 соток і 50 грам на сотку. Тобто розхід просто мінімальний. Чим більше з цих клітин грибка ми внесемо в ґрунт, тим більше шанси, що розвинеться грибниця. Через то я буду вносити 50 грам препарату на відро води і по одному відру під кожен кущ винограду. На вигляд препарат ось такого світло-коричневого кольору пахне якоюсь цвіллю, ну грибками точно. Перед використанням обов'язково потрібно збовтати. Є обмеження по зберіганню препарату, оскільки це живі організми, заморожувати їх ні в якому разі не можна, тримати в холодильник. Особливо захисту від личинок хруща потребують молоді саджанці, бо коренева система у них мало розвинута, а личинка хруща, як вам відомо, живе від 2 до 4 років в землі і постійно чимось харчується. Коріння винограду для неї це як цукерки. Ціна препарату Метавайт досить демократична, 100 гривень за літру. Посилання на сайт, де я купував препарат, залишу в описі. Захищайте свої рослини, успіхів та щедрих врожаїв.